Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, я хочу повідомити приємну новину. У понеділок у Сумах відкривається новий гуртожиток спортивної бази «Барса». Це база Олімпійського резерву, де наші діти з усієї України матимуть можливість жити в достойних умовах для того, щоб тренуватися, для того, щоб Україна мала нових чемпіонів, олімпійських, світових чемпіонів, європейських чемпіонів. Цей гуртожиток добудований завдяки зусиллям команди Радикальної партії. Я закликаю кожного з вас будувати собі не власні маєтки, а гуртожитки для дітей. Житло для молоді, спортивні бази, стадіони, спортивні школи. Тому що здоровий спосіб життя, фізкультура і спорт – це запорука майбутнього нашої країни. Тому що коли наші діти займаються спортом, у них немає часу колотися, питися, пити, тинятися по генделиках і потім п'яними валятись під заборах. Політика Радикальної партії одна. Українська нація повинна бути освічена і здорова. Для цього наш Денис Силантьєв, відповідальний за здоровий спосіб життя в Радикальній партії, буде відповідати за здоровий спосіб життя по всій Україні, коли Радикальна партія прийде до влади. У кожному селі в нас буде стадіон, у кожному райцентрі спортивна школа, у кожній області басейн, кожна українська хлопець і дівчина будуть займатися спортом, фізкультурою, і ми на Хрещатику будемо влаштовувати спортивні змагання і спортивні паради, щоб вся країна бачила, що українські хлопці і дівчата найкрасивіші, найрозумніші, найрозвинутіші, найталановитіші. Досить принижувати українців. Любіть себе і поважайте, і рідну землю. Немировський Андрій Валентинович, блок Петра Порошенка.